Дрони камікадзе знову атакували Одесу. Зранку російські війська поцілили по місту іранськими безпілотниками. Про те, що зараз відбувається в Одесі, і чи відомо щось про руйнування, довідаємося у моєї колеги Ольги Дунської. Ольга з нами на зв'язку. Тож, що відомо вже про цю атаку? Чи є підтверджена інформація, що, власне, це були якраз іранські дрони? Вітаю, Сергію. По-перше, в нас зараз лунає повітряна тривога, і адже через ту атаку, яка була вранці, людям вкрай рекомендували не нехтувати нею та взагалі не перебувати на вулиці. Адже якщо будуть знов запуски цих дронів, то можливі суттєві ушкодження, ураження, як, наприклад, це було у п'ятницю, коли їх збивали, коли ці дрони приземлялися і на автівки, і травмували людей. Тож перебувати під час повітряної тривоги на вулиці вкрай небезпечно, особливо з урахуванням цих дронів. Власне, почався ранок недільний в мешканців Одеси о 6 приблизно ранку, коли пролунала повітряна тривога і почалися перші вибухи. Загалом Одесу атакували 4 дрони камікадзе, 3 з них поцілили в адміністративну будівлю та завдали доволі таких суттєвих руйнувань, утім, на щастя, обійшлося без жертв. Ще одного дрона вдалося збити нашим силам протиповітряної оборони. На щастя, обійшлося без жертв. Прошу. Одесу було атаковано ворожими дронами. Рятувальна операція триває. Більш детально офіційно повідомимо про це дещо пізніше. Наразі всі деталі уточнюються. Тому не будуйте конспірологічних версій, не робіть припущень, які лише заважають вашому сприйняттю тієї реальності, яка є навколо нас. Варто зазначити, що йдуть ці дрони над низькій висоті, їх доволі складно збити та зафіксувати. Утім, наприклад, як було це у п'ятницю, взагалі намагалися збити всі і всім чим завгодно. Як нас пожартували, цю летючу балалайку збивали всією Одесою. Тож намагаємось також і цього разу бути обережними, і одесити почали на мій власний досвід вже більш відповідально ставитися до повітряної тривоги, і дійсно під час сирен на вулицях значно менше людей. Тобто вже ніхто, мало хто дозволяє собі там, як раніше було, гуляти у парку чи ще десь.